Вітаю, шановні! Пропоную подивитися, а краще самим пограти у демку гри про посланця смерті. Ми такий собі мертвий ковбой, який має зупинити картель потойбічний, який збирає душі, щоб вирватися з потойбічного світу у реальний. Ну, десь так, принаймні, написано в описі до гри. Тому, якщо ви не хочете дивитися, а хочете пограти, я залишу посилання на сторінку Steam у описі до відео. Заходьте, скачуйте, воно там десь 11 гігабайт вісить. Короче, постріляєте, побігаєте. Так, це шутанчик такий собі, потойбічний, у стилі вестерна. Що, ну тоді поїхали подивимось, як він виглядає, хто не хоче проходити сам. They say that Limbo is a world made from memories of the dead. And memories can be treacherous. Sometimes I only see glimpses of mine. And sometimes I remember too much. Nia! Nia! Remember your face, and I'll do whatever it takes to see you again. We just have to wait a little longer until this job is done. Так, пропонують порухатись туди-сюди, ліво-право. Ну, звичайна практика. О, боже мій, так, тихо, тихо, спокійно. Гра, тихо. Ти не настільки крута, як кіберпанк, ти не маєш лагати. Так. Фрізи є, що я можу сказати. Ну, принаймні, може зараз ще йде загрузка локації, я не знаю. Так, стрибати. Все, наче попустило. Все. Все добре, все попустило. Схоже, прогружалася локація і тому трохи фризило. Вперед, назад, ліво-право, присісти. Ага. На shift не біг, а такий стрибок легкий. Опа. Так, вон бачу, відкат є навіть. Ноги. По грі трошки забуду додати. Як писав розробник, у демці доступно 10% сюжету, і перший бос, і пара видів зброї. Не знаю, є тут крафт, її чи нема. Принаймні, у відео він присутній. Але отут я не знаю. Стрибай, каже. Окей. На всяк випадок. Shift плюс V. Я щойно так робив. Ага. Не знаю тоді, навіщо стрибок, якщо є такий шифт. Хіба що десь підстрибнути на камонючку, але не більше. More of those old west buildings. Looks like even this part of Limbo's been changed. Just like I was. А, от так от. Так, ну, в принципі, наче... Туди. Ну, давай сюди. Що це в нас? О! Ну, нехай. Це перезарядка. Ну, пролаги є. Є пролаги. Під час навіть пострілу були, ви бачили. Це не у вас ютубчик тормозив, це так у грі було. Так, сюди не можна. Сюди теж не можна, спецом загородили. Окей, зайти нікуди не можна. Тик. Що написало?
А, це я навівся. Окей. Так. А ну стравай. Та ні, наш звук не тормозить. Так, тут буде прогружати? Ага, буде. Cartel, or at least their cannon fodder. He said these are just cold and lifeless soul fragments. Not even people anymore, just twisted shadows. Ну, демка на той демка, щоб подивитися, що там як. Я думаю, такі приколи виправлять. Ну, вмирать вони з першого пострілу. Хто там? Туди не можна. Ну, принаймні за локацію не випадаєш. Ну, те, що воно пролагує, коли заходиш у локацію, це такий собі прикол. Це все мені? Ага. Давай зберемо. Спектрал. Спектрал, спектрал. Стривай. От тут таке. Боже, як воно? Ну, є, невеличке. Ага. Ну, все на високих стоїть. Тик. Може, не треба було. It sure as hell doesn't look like the old west. Which means that King must be nearby. Такий собі Dark Souls у стилі вестерну. Ну цілитись не знаю, якось воно наше цілишся. This place? It's something I can build. Something that'll help. Каже креслення. От зараз за що за пролаг був на місці. Я стояв, повернув камеру, залагало. Тик, це хпшечка? Нічого. Велике нічого у ящичку. Ну, пролаги є, оці от фрізи. Якщо таке буде під час бійок, це не дуже прикольно. Тому що це вас і вб'є. А якщо на босі, там може і зарішати не вашу користь. Тик. Сюди, каже. Тит-ти-ти-ри-тит-ти-ти-ри-тит. Портальчик. Ну, доволі коридорна. Нічого не скажеш. В принципі, робить, я так розумію, одна людина. Тому особливо дивуватись нема чому. Хоча на рівні. Можливо, це п'ятий інжайн, я не знаю. Треба буде подивитися ще раз описи до гри. Stand down and withdraw your forces. First and only warning. You take the souls back to your master. The rest of you kill him. Тихо, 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 тихо. Я ковбой Мальборо. Стривайте, я перезаряджуся. Вас не багато. Це вже якийсь серйозний сем пішов. Це не дуже.
Ага, наїбав. Так. Душна есенція. Ну, трохи придушили, є таке. Ага, карткова система, оберіть, що вам хочеться. Натиснути один, загрузити вашу зброю. Ага, сильними. Окей. Я натисну. А, утримувати треба. Тривай, тривай, тривай. Все, більше нічого. На кнопочку. Так, опять ці пролаги. Оп'ять. І О6. А він присідати зовсім не вміє. Прикольно. Тик. Ну тут нічого нема, пішли. Загрузка локації, бачимо по текстурках. Ага. Так, наше прогрузилось. Можна йти далі. Все ж таки краще не поспішати, бо можна встигнути. Так, починається Dark Souls. Ну, прицільна стрільба — це не про цю гру. Про хто? Мінус 10 хп. Нема чого стрибати. У прірву. Так, я звідси прийшов. Сюди пішов, там впав і мінус 10 хп. Окей. Давно висиш? Давно. Зависає тут. А хпшечки нема. Бо я збираю цю душ, а на ХЗ я не розумію. Тут буде нагорода. Пік, портальчик не активований. Пік. І нічого. Так, ліхтарика теж нема. А де всі? Вмерли чи що? Воу. Нормально заскочив. Переляку. Що за звук? А, водичка. Прикольно. Цікаво, чому чувака з нашого часу закинула у такий вестерн собі. Можливо, автору подобається ця тематика. Я не впевнений, але що тут робити? Бляха, ненавиджу такі от Dark Souls-ні ігри. Чесно кажучи. Куди йти? ХЗ. Що робити? ХЗ. Нащо це робити? Теж ХЗ. Так, я тут блукав? Я тут блукав. І саме прикол, що ти ну реально не розумієш, куди тобі треба. І для чого? І рухатись за проклятим королем. Куди? Хоч би який натяк, а? Серйозно. Ну то декорація. Куди за ним рухатись? Куди він пішов? Де його шукати? Де всі? Чому мене ніхто не переслідує, не заважає піти кудись? Крім нахер. Чи забагувалося? Та ні, ну це декорація. Може на горку? Та я ж наче там був, ні? Та там нема нічого. Тупо по кругу бігає все. Дуже дивно. Ну давай хоч пошмаляємо, що це таке. А ну. Ага, розривні. Уї. Оу! Оу! Що за приколи? Тихо, тихо, тихо. Алло. Ви довго думали?
Капець! Вони тільки загрузилися, я вже в карту пробіг тричі. Тепер вони тут, звісно, є. Прикольно. Появилися за спиною. Ну, доробляти ще й доробляти. Так, заспокоїлись. Тихо, це давай без цього. Ще б не лагало, я щоб, може, щось зробив би. Там щось палає. Кущики палають. Бляха. О! Ну все. Це ми пограли. ГГВП. Ще й якась помилка вискочила на екрані. Ерор, тра-та-там. Левел фатал ерор. Ну, не... до речі, кстати, тут пишуть, що це 5-й Unreal, тому гра має бути цікава. Що ж, подивилися. Дякую. На цьому все. Побачимось у наступних відео. Щасливого дня!